Воно як ударило, викинуло от сюди, і я отут біля порога і впала. Вибуховою хвилою 70-річну Надію Самойленко відкинуло з дивану у коридор. Жінка розповідає, у момент ракетного удару вона вже відпочивала. Взрив, чорний дим, все летить, все це. Я спочатку не зрозуміла, де я і що зі мною. Надія розповідає, у квартирі була сама. 9 днів тому жінка поховала чоловіка, з яким була у шлюбі 50 років. Почала кричати. Кричала, як не знаю хто. Я не могла зрозуміти, що це. А коли вже зрозуміла, почала вибігати у коридор, сусіди повискакували. Надія каже, боялася заходити до квартири, а як ступила на поріг, не повірила очам. Вибиті вікна в усіх кімнатах та понівечений балкон. Збитки, говорить пенсіонерка, становлять близько 40 тисяч гривень. Де брати такі гроші, не знає. Втім, виїжджати не збирається. Це тварі, які... І бажаю їм, щоб вони здохли до єдиного. В момент вибуху була вдома і сусідка Надії – Світлана. Я знаходилася на кухні, готувала їсти. І на секунду думаю, зайду в кімнату. Тільки виходжу в коридор і вибух. А в цей час чоловік та дитина були на вулиці. Якби я була на кухні, я думаю, що мене би поранило. Вдарили по Запоріжжю ракетою Х-35, повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Снаряд влучив поблизу церкви. Осінню 17 жовтня 2004 року ми перші відкрили двері цього храму. Я не був. Вийшов просто прогулятися, поки жари не було. Стояв на причалі, чув, як добре бабахнуло. І через буквально пару хвилин мені подзвонила, от в цих домах живе наша прихожанка, каже, нема нашого храму, бо це можна відбудувати, людей не вернеш. Поруч з місцем влучання також магазини та кіоски. Їх теж пошкодило вибуховою хвилею. Роман обслуговує фірму, яка торгує тортами та тістечками. Каже, цей кіоск, що розташований поблизу місця влучання, відновленню не підлягає. Повністю все в ноль. А на місці хтось був взагалі, ви знаєте? Ні, тільки закрився кіоск. І стався так? Так. Ну, все хлам на мусорку візуально. І нова стройка. Нині відомо про 15 пошкоджених будинків. Заявки про вибиті вікна та ушкоджені балкони надійшли від власників 400 квартир, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. З резерву будуть запулятися вікна. Вчора реєстр був сформований, сьогодні почнуть вони реєструватися особисто і по 6600 вони будуть надавати тим мешканцям, які постраждали вікна і будинки. Що відповідно з програми міської підтримки категорії людей вразливих, вони будуть отримувати 15 тисяч допомоги фінансової. Також будуть виділені гроші на поховання людей, які загинули. Внаслідок обстрілу загинуло 3 людей, ще 9 дістали травм. Серед них – 11-місячна дитина. Один з них вкрай тяжкий – це чоловік. Це відкрита черепно-мозкова травма і з такими прогнозами дуже вони тяжкі. І дуже говорити, що буде далі, як буде реагувати організм, ніхто не знає. Загиблих у нас зараз 3 чоловіки. Це 2 дівчинки, 21, 19 років. До речі, одна вмерла вночі сьогодні. І також чоловік, 43 роки, якому на місці трагедії була надана допомога, реанімація, але він не вижив. Розбір завалів на місці влучання ворожої ракети завершено, сказала речниця ДСНС в області Юлія Баришева. У дворі понівечених багатоповерхівок тривають ремонтні роботи. Волонтери оформлюють допомогу місцевим. Комунальники за допомогою спецтехніки ліквідовують наслідки атаки. Ганна Давидова, Дар'я Пасічник, Альона Наталуха, Юлія Сенек, Геннадій Корчененков, Євген Андросов, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.